600 у 15-му році, 3865 у 17-му році. Кількість ДТП збільшилась. Відносно людей, які загинули в результаті ДТП. Шановні колеги, наша поліція дала чітку відповідь на це питання. За 3 роки на дорогах нашої області загинуло 353 людини. Так от сьогодні нас хвилює, щоб ми зберегли дорогу, на яку вкладені гроші. А чого б нам не зайнятися питанням, а як зберегти життя людей? І забезпечити елементарну проїжджаємость до населених пунктів нашої області. Не в асфальті, не в бетоні, а просто елементарну проїжджаємость, щоб люди змогли добратися до міста, до лікарні, до навчального закладу. Тетяна Васильовна, зрозуміло, але вибачте. Колеги, 353 людини. Я почув, але дивіться, Тетяна Васильовна, по-перше, я хочу зауважити. От ви нас втратили півгодини часу виясняти скільки, а ви знали відповідь. Могли нам всім розказати. Я до вас, а я хотів визначити. Тетяна Васильовна, вибачте. Керівник. І що, проїжджаємостю, це ми знаєте, будемо підтримувати в теплому стані мертве тіло. Займатися проїжджаємостю. І або ми будуємо дороги і не займаємося популізмом. Розумієте? Ви корінь слова знаєте? Почекайте, ми ж не на філогічному. Дайте йому отреботи. Тетяна Васильовна, дякую. Ковальчук запитання, потім російський. Будь ласка, потім повідає на вашу роботу. Я не розповідаю, просто дам коротку репліку. Дійсно, це велика трагедія, коли люди гинуть на дорогу. Це так і є. Але давайте говорити про те, що там, де нема проїжджаємості, це дійсно проблема з точки зору втраченого часу. Скільки людина. Але там, де погана проїжджаємість, там якраз люди не гинуть. Проблема – це коли є дорога. Ви проїдьте по Кіровоградській, по Дніпропетровській. Проблема – це коли є дорога. Ця дорога, поїдуть швидко, і на цій дорозі яма. Це проблема. І цим нам потрібно займатися. Зрозуміло, будь ласка.